Зазвичай з початком весни дорожні служби починають латати дірки на дорогах. На ямковий ремонт щороку витрачають сотні мільйонів гривень із бюджету. Але вибоїни від цього лише додаються. Чому так? З'ясовувала Жанна Дучак. Траса Івано-Франківськ-3 – одна із найбільш аварійних на Прикарпатті. Проїхати тут, щоб не вскочити в яму, практично неможливо. Місцями взагалі не проїзна і просто ужасно стало. І не знаю, де дивляться дорожники. Я таке, що не то, що 5 см, а взагалі колесо ціле машини провалюється. Ось такий вигляд мала ця ділянка дороги у квітні минулого року. І хоча дорожнє полотно полагодили, та ненадовго. Ямковий ремонт за 10 тисяч гривень не вистояв навіть до зими. Коли ставлять новий асфальт, не додають того бітуму ту кількість, яку потрібно. І от вам результат. Порізані колеса, погнені диски. Це бюджетні кошти викидаються просто в болото. На цьому відтинку дороги новий асфальт не пролежав і року. Від минулорічного ремонту нині немає сліду. Щоб можна було хоч якось проїхати, найбільші ями шляховики засипали щебнем. За такою технологією систематично латають і міст в селі Боднарів. Частину мосту навіть підперли металевими конструкціями, щоб остаточно не обвалився. Міст і дорога на балансі служби автомобільних доріг. Проте за ремонт відповідають не вони, кажуть, у службі, а підрядні організації. Тендери на латання ям виграє зазвичай облавтодор. Підприємство пропонує не нижчі ціни, хоча і техніки сучасно в них немає, і технології застарілі. За технологією такі ділянки необхідно через бажано якнайшвидше закривати суцільним асфальтобетоном. Але оскільки фінансування недостатнє, то так ті ліквідація ямковості залишається, проїзд якби забезпечується, але він не має гарантійного терміну. В облавтодорі зустрічатися з нашою знімальною групою відмовилися, мовляв, директор у відпустці до середини березня, а заступники не мають на це повноважень. Тим часом повноцінний ремонт доріг замінюють латанням вибоїн. А місцевих жителів найбільше хвилює, що таке усунення ям не вважається ремонтом, тому й жодної гарантії від виконавців немає. Нині на Прикарпатті аварійними визнано 600 кілометрів доріг державного значення. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.